Всіх вітаю. Сьогодні в нас 10 червня 2024 року. Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому невеличкому відео хочу показати крупноплідний сорт ранньої черешні під назвою «Вогняна куля». Цей сорт посаджений в мене вдома в саду. Я за нього трохи забув, бо в селі я буваю набагато частіше, бо там багато землі, а вдома так приїжджаю переночувати. Коротше кажучи, тут я не робив ніяких пасток від шпаків, не робив я, не вішав іграшки, не вішав банки і трохи пообідали. Її можна було споживати ще на початку червня, там перше, друге число, вона вже була готова. Чим мені подобається цей сорт? Коли йдуть опади, коли вона достигла, вона більш-менш нормально стійка до розтріскування. Де не дає плоди тріснуті, але вони не гніють. Ну, практично на дереві, якщо порахувати, це ну, процентів, можливо, 10 тріснутих, а то в основному всі цілесенькі, гарнесенькі плоди. Для раннього строку дозрівання сорт доволі непоганий. Врожайність цього сорту в моєму регіоні середня. Можливо, це якось впливає моя обрізка на живець, а можливо ні. Ну, зараз давайте обірвемо, то попробуємо, що воно на смак. Так, друзі, давайте побачимо, який діаметр у плодів. Десь 30-32. Так, 32. Те ж саме. 32. Це, напевно, ще більше. 35. Такі, як у ніби, плоди. А що саме цікаво, якщо ніба була під каплею та робились вносення добрив, мастер, формула 13-40-13 та 20-20-20, то на це дерево поливу ніякого не було, не було ні одного разу в цьому році ніяких підкормок, не по листю, ні під корінь. А плоди такі, так, звісно, на дереві плодів не дуже багато, плюс пронормували ще шпаки. Оце в цей час, на 10 червня, це повна стиглість цього сорту, але його можна було споживати ще на початку червня. Так, ну що, давайте побачимо, яка вага. Ну, вага тут, звісно, йо-майо. Це я показую, звісно ж, самі крупні плоди цього сорту. 17 грамів, 15, 14. Я думаю, що під нагрузкою тут менше 10 грамів не буде точно. 17. Основна маса 18. Вон де-не-де є тріщинки, але вони не гніють. Це при тому, при всьому, що були обільні опади у нас. Так, ну, побачили вагу. Давайте зараз промірюємо цукор. Розріжемо, побачимо. Вона всередині така темно-червоного кольору. М'якоть плотна, можна його перевозити. Гляньте, яка ж чорна, така, як буряк. Цей сорт, чесно кажучи, я не знаю, він самоплідний чи не самоплідний. Ну, врожаю, от великого на ньому я ніколи не бачив. Середній. Так. Ну що, давайте побачимо, що в нас, який кольором сік. О, такий яскравий. Так, і промірюємо цукор. Зараз. Так. Ну, дивимось. Не бачу. 19, вроді. Так, 19. Так, і давайте ще оцю промірюємо. Цікаво. Менше, більше буде. Так. Ого, тут 21. Коротше, коливаються
від 18-17 до 21, що я бачив. Якщо вона буде недозрівша, вміст цукру у неї буде приблизно 14 брікс. Бо я проміряв там в перших числах, вже її можна було їсти, але думаю, хай трохи повисить, а потім я за неї забув, коротше, шпаки обнесли, така от ситуація. І зараз от повна стиглість 21-18 брікс. Це дуже гарний показник. Так, ну давайте тепер на смак. Смакота. Ось така кісточка відділяється більш-менш непогано. Так, по смаку, ще раз. Смак солодкий з кислинкою. Дуже насичений такий, виражений. Гіркоти немає. Соку в середній кількості. Сама шкірка і не хрустить, а м'якоть сама така ніжна. Вона якби тає в роті. Гарний сорт. Якщо зрівняти цей сорт з німбою, німба мені на смак якби солодша, бо в цієї, напевно, трохи більше кислинки відчувається у смаку. І у німби вона така хрустка черешня, а ця така ніжна, вона тає у роті. Ну якось так. У кого якісь є доповнення по цьому сорту, пишіть, буде цікаво почитати. А так всім, друзі, гарного дня, до побачення.